Експозиційний проєкт «Простір Покордоння» – це великі фотографії з зображенням сучасного українського ленд-арту. Ми відкрили виставку, яка присвячена виду сучасного мистецтва, такого напрямку, як ленд-арт. З історії ми знаємо, що ленд-арт бере свій початок в минулому столітті. Це Америка, 60-ті роки. Вперше художники вирішили вийти за межі галерейного простору і робити свої об'єкти дуже великого розміру посеред ландшафту. Я можу сказати, що ленд-арт сам по собі український, він дуже специфічний, тому що ми більше підтримуємося своєї культури та історичного контексту. Ще 20 років тому емоційно-фактурний ландшафт Могриці, що у Сумській області, привернув увагу сучасних митців і став своєрідним експериментальним полотном для їхньої творчості. Саме там вперше відбувся всеукраїнський ленд-арт-симпозіум українських художників, де вони створювали свої образи з мінімальним втручанням у довкілля. На сьогодні Могрицю вважають столицею ленд-арту в Україні. Ленд-арт – це відносини людини і природи, і це екологічне ставлення. Могриця – це взагалі такий експериментальний майданчик, і це площадка, такий хаб інформаційний, можна так би мовити, куди з'їжджаються люди з усієї України, які діляться своїм опитом і отримують там інформацію, отримують знання. Вчимося бути лендардистами. У своїх роботах художники підкреслили те, що вже існує в природі тисячі років, незалежно від примх людини, і внесли свої мистецькі бачення у ландшафт Могриці. Сама виставка підкріплена інсталяцією. Це слова на білому сувої, які тягнуться від самої стелі. З кожної роботи вирізали назву і закомпонували їх окремо на такому листі. Цей лист – чиста біла площина, яка може відображати специфіку тої місцевості, де ми працювали. А то крейдяний кар'єр, який він білий, в якому ми приходимо і шукаємо щось. Якщо є цікавість у глядача, він може це слово знайти десь в якомусь відображенні, на фотографії. Експозиційний проєкт «Простір Покордоння» триватиме в Хмельницькому обласному художньому музеї до 26 листопада.